1, 2, 1, 1, 2. О, 1. 1. Так, можемо йти. На тому кораблі то просто неможливо виконати то завдання, воно засофтлочилося. Там хіба що якось через консольні команди шукати ID квеста, перепроходити його. Лашаки. Так, хвилиночку, бо то ж непередбачувані обставини сталися. Я забув дещо на вулиці забрати. Зараз збігаю, швиденько заберу, якщо хтось є. Блять. Думав, що все зробив, ага.
Я повернувся. Черешні я обірвав, а помити їх не помив. Помив, поклав в холодильник. А, це поселення, якому я допомагав тоді. Do a picnic here. And get a selfie. У них і торговець з'явився, наче. The Привіт. construction crew's gone. Welcome back. Still just the base. Hand selected by. Де бувайте. Catch you later. Ух. The security needs, I guess I shouldn't be surprised. It was trackers. Bunch of cutthroats. These guys certainly aren't lacking in ambition. Just happening through our Просто це сталося в наших краях. Nevin told me about Ну, your розповів summer. мені про твою повістку. Сказав, наш донор не був надто Донор сором до тебе. Так, це було просто приємна можливість допомогти вам всім без загрози моєму життю. She can be a hammer when the situation requires. Well, thanks to your little chat, our donor's doing. We're in the process of vetting more security, looking at some additional and more agreeable contract. Whatever gets this place closer to becoming a reality. Opening still a ways off, but we. That makes two of us. Thank you again, love. For you, our doors will. Це все, мені просто треба було прилетіти, поговорити. Добре, хай буде. Дії. Угу. Привіт, Данік, зараз. Походу, мама пише, треба дивитися. Куди нам не треба. Там буде багато, скажіть, меч, хочете знайти сигнал лиха. Ух. Хоча б лишилось ще одне дерево з черешнями обірвати. Materials to sustain the mission. Transmitting coordinates on Charybdis 3. End of message. Блять. Я отримав цікавий сигнал лиха. Окей. Кажеш, моцно, у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще 6 дерев вишень є.
І так вишні цього року рясно вродили, що пиздець. Ну, я надіюсь, що батько приїде зі своєю жінкою, то може допоможуть обірвати то все, бо я сам йобу дам з тими вишнями. І куди я ті вареники діну? Ти уявляєш, скільки з 6 великих дерев, скільки там буде вишень? Данік, ти що? Ну, доїхав, чи що? Ні, я не люблю таке. Я казав, що я можу їсти гречку тижнями і нічого. Я не вибагливий в їжі. Serena. Блять, фауни 8, блять, штук. Йоперний театр. I'm an alcoholic. Що дідусь собі Джосу дає, не знаю, де він бере алкоголь. Сидить ото набульбенився. Мало того, що сліпий нічого не бачить, так ще й п'є. Пиздец нахуй, блядь! And they're just like screaming.
Привіт, читай. Непогано. Playing. Bye. Got another one. Кондор здоров, Хель, привіт ще раз. Я думав, що ляжу, буду лежати, але ні, не буду я лежати. Може і так, може і не так. Ну я вже щось трохи планет дослідив, ну не скажу, що дуже багато, але є трошки. Ну, начебто цей робот не ворожий. Що у вас тут сталося, робот? I am please wait. Generating suitable reading. Long travel. Human of unknown origin detected. Designated outsider. This is an undisclosed secret location. Please identify purpose or depart. Я отримав ваш сигнал тривоги. Ну що таке? Acknowledging receipt of emergency request. Explanation deemed acceptable. Clearance granted to Crucible. Outsider will deliver 150 units of copper. Compensation will be dispensed. Tobias, stand down. We have a visitor. Reminder, deliver required material. End of conversation. This is incredible. For so long we hoped for any visit, and the day has finally arrived.
I wish it were even better. Your arrival is truly an historic one, but many fear what it portends. The societies have closed their doors and are arguing about what to do, while the rest hide to see which way the wind blows. Franklin would know what to do. He's the oldest among us. You should talk with him. Give it time, and I'm sure the others will come out. For curiosity's sake, if nothing else. They didn't exactly put up a welcome mat, did they? Spooky. Так, цей хоче гандон від мене 150 міді. У мене, напевно, на кораблі міді скільки нема. Але я зараз туди-сюди і... Nice to be back. Нема в мене скільки міді з собою. Жіноча рада. Санчо блюр екран і зроби тьоті радість. Я не вмію. Wonder how much Walter pays in property tax on this baby. I hope Khatri isn't sending you us. Здоров, If you пупсик. want to talk, make it quick. I think I'm late for Noelle's science lesson. See you later. See you later. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Ресурс. Мідь. Килимени. Мідь. Мені треба 150 міді. Піу-піу-піу-піу-піріріу-піу. This unit is busy. Manifest authenticated. Social interaction terminated. Нічого собі надягнутий. Добрий день. Коли твій корабель приземлився, я боявся, що робити розстріляють тебе на місці. Я дуже радий, що вони дозволили тобі увійти до нашу громаду. Але ви приїхали в делікатний час. Кожен намагається використати ваш приїзд для досягнення власних цілей. Я Франклін Делано Рузвельт, лідер товариства прагматиків. Приємно, що навіть через стільки років моє ім'я не зовсім забуте.
You see, Розумієте, я був американським президентом. Ну, не буквально, але в певному сенсі був. literally, but in a sense I was. Everyone that lived Всі, хто here тут живе, є клонами. Деякі з нас є клонами найбільших постатей історії, а інші, and others, ну, ми цього не знаємо. when we Коли ми помираємо, а деякі з нас помирають досить часто, ми повертаємося назад. I cannot imagine how strange this must sound to an Я outsider. не можу собі уявити. Бля-бля. Ну, все це важко повірити. Well, to us, it's just the way things are. After decades, centuries of trying to figure it out ourselves, there is so very much we don't know either. The robots clone us for a reason. Their so-called mission. But what that Але якщо це таке, що ми повинні з цим робити, це те, про що товариство розходиться в думках, іноді жорстоко. sometimes Ага, найкраще, щоб ви зустрілися з іншими товариствами, і після того, як я пообіцяю, я поясню вам позицію прагматиків з цього питання. word has been sent, so the street should be full again. There is more I Є багато іншого, про що я хотів би поговорити з тобою, але не хочу користуватися твоїм невіглаством. go speak with them. Іди поговори з Амарі... Блять. Чинджісхан, блять, тут є? Хуя собі. Оце прикольний квест, їбать. Рузвельт, Чинджісхан, ще якийсь, блін. Жан-Клод Ван Дам, блять. Ті-ті-ті-ті-ті. Курва, бля. Добрий день, а ви хто? Ти просто прагматик. От. А, я справді прибув з космосу. Саме так. Шукаю у вас на базі журнал. Не знаєш, де у вас тут є журнал? You're the most exciting thing that's happened. Welcome to Оба! stranger. Consider me Вайат. part of the- Ласкаво просимо до міста, незнайомця. Вважаю, що The name's мене звуть Вайт Ерп. be most pleased. І я був би дуже радий, якби ви скористалися однією з вільних кімнат. За соромну плату, звичайно. Oh, I'm not all that. Just had the... But to the matter at hand, I'm more than a... I do the best I can to uphold the law, but the societies make... I expect I've had as much success restraining Genghis as the Chinese did. I do what I can. Roosevelt and I are both of the same mind on that. Будеш лавера косплеїти, Данік? Я не буду порушити закон. Дайте мені знайти, що я можу допомогти. That's a generous offer. I might take... Well, I hope you enjoy your stay. And by the by, I may have access to some essentials I've been happy to sell them to you. Hopefully you take fancy to something. Що назбирав? Амінокислоти, косметичні, хуєта. Допомога. Ну все, що ти назбирав. Давай я тобі зброю якоюсь продам, блядь, будеш крутий. На тобі ще, блядь. Бери. Будеш мати. It runs hot and... Воно буває гарячим і холодним. У звичайний час це випадкова бійка, можливо, синець під оком, коли суперечка виходить з-під контролю. А потім суспільство виходить з-під контролю, це Stone all over. надгробний камінь скрізь. Сподіваюсь, з твоїм приїздом все стане на свої місця. I have been known to... You want to stay the night? Room's yours. Room's yours. Ти хто? In my darkest hour, Амелія Ерхард. that we were all that was left of humanity. Блять, Your десь. ship Цей корабель, він прекрасний. Вона була пілотом, начебто. travels the stars, right? Tell me, what's it like out there? Скільки б я його не бачив, ніколи не набридає. От що
That's just how I imagine it. My name's Amelia Earhart. When I first woke up in this place, in my head, I knew all about my namesake, her life and her accomplishments. But I also knew how to fly a starship, reactor limits, thrust acceleration vectors and everything. In my mind's eye, I can imagine flying out there, touching heaven itself. And yet, cruelly, here I sit. Я не знаю, що робити з тобою чи з кимось іншим тут. У мене таке відчуття, що це до чогось веде. Am I that transparent? Listen. Послухай, я знаю, що ти мені нічого не винен, але я зроблю все, щоб забратися звідси. I know the society. Я знаю, що суспільство хоче від тебе невідомо чого і невідомо для чого, але я не хочу бути втягнутою в жодну політику. Я просто хочу, щоб в мене самої був шанс дослідити. You won't. Do you want to talk about anything else? Блять. Ви вважаєте себе справжньою? I have a few choice unchristian thoughts about some of them. But I'm going to stay out of it. Listen, I'd understand you making any decision you have to regard. I just hope you judge me separate. I don't wish harm on anyone. I just want to. No, I don't. I consider myself a most ardent admirer of hers. She feels like family. Distant family. I like to think she broke so many barriers in her life. I would love the same opportunity one. Thanks for your time. Гаразд, добре. Ну, це, напевно, що звичайні всі поселенці. Scientists are the only ones who see Crucible for what it really is. Іноді, коли Аманіренас, блять, ім'я Аманіренас розповідає про свої війни з римлянами, вона справді реінкарнується. Я думаю, я маю на увазі деталі, скільки емоцій вона виражає. Коли я прийшла до віруючих, я прийшла тому, що вважаю, що місія є правильною. Я можу не знати, хто я, може один з китайських імператорів. Це просто здається правильним. Хіба не було б дико, якби я був Сунь Цзи, але просто знаю, що світ ззовні знаходиться в жахливому стані. Хто б не побудував все це, він мав на те вагому причину. Але після того, як ми так довго були за Марінерою, Аманіреною, блять. Важко не зануритися в неї. Добре. Чи є ми вістрям списа справжнього золотого віку? Окей, хуй пойми, що я прочитав. Вона в неї хоче зануритися. В якому сенсі то написано зануритися, я не знаю. Так. Добре, йде. Добре. Не буду доябуватись. Комп'ютер. Добре, що тут? Ой, йоп! Я вірив, що місія чиста, але час суворий і жорстокий. Машини ламаються. Очевидно, що немає іншої причини, чому ніхто з нас не досягнув успіху і не був відправлений в населені системи. Я відчуваю, що близький до откровення. Щось, що потрясе землю, але я ще не там. Ми пам'ятаємо речі в нашому серці, кожен з нас. Навіть великий скептик Рузвельт, якого я двічі ловив на тому, що він сам собі дивувався. Я захопився, сказав він першого разу, і я, мабуть, підслухав вдруге. А це так дивно, що істина промовляє до нас через наше тіло, про минулі часи. Люди вірили в це з найдавніших часів, дехто з нас вірить і досі. Вайолета пішла, вона приєдналася до ренегатів. Мабуть, вона завжди була зрадницею. Чингіс хитрий, у його вивертів є контрвиверти. Але ти не єдиний, хто вміє поводитися з клинком монголи. Віра ренегатів – це хвороба, яку треба вилікувати.
Минулої ночі мені знову наснився куш. Чагарник, дерева, земля. У небі є щось таке, що переслідує мене. І наша прабатьківщина, земля, зникла. Рата і гори іноді переповнюють мене. Моє королівство зникло. Мій народ більше не народ. Одного дня я збудую щось нове, народжене з минулого, новий куш. Щось, що надихатиме на диво у віках. Але спершу я маю пройти випробування. Я знаю, що одного дня я буду гідний. Довга і важка стратегія працює. Ще один приєднався до нашої зграї. Скільки б брехні не поширював Чингіз, скільки б сумнівів не плекав Рузвельт, істину місії неможливо заперечити. З часом віруючі переможуть лише числом. Рузвельт сказав, що пам'ятає час, коли нас було лише 3. Тепер нас легіон. Ніхто не може встояти проти нас. Ой. Треба ж походити з всіма, познайомитись, подивитись, хто де живе. Опа, це цей тіп. А оці всі people. Де, блядь, мій журнал? Блядь, а можна я не буду це відчиняти? Дякую. I would kill for a new slate of anything. Is that some sort of stunt gone wrong, or? Так, я впав, він каже, це був якийсь трюк чи щось пішло не так. Ренегати якісь тут у нас. Ренеготи. Хлопці, ви що, ренеготи? Так. Знищення всього обладнання не вдалося, прокладання тунелю не вдалося, втручання в роботу роботів мало не знищили нас усіх. Зміна психічного стану все одно помремо на кордоні. Теча не вдалася. Дюна Багі Клема не вдалося. Невдача. Має бути вихід. Ну, я так розумію, що вони, якби і хотіли, то не можуть покинути це місце. Роботи їх, напевно, не випускають звідси. А хто хоче втекти, їх убивають і потім відроджують заново. Who cares what sick experiment Crucible was designed for? We need to escape. Бачите, вони всі говорять про те, що вони хочуть з'їбулькатись звідси. Треба, напевно, що буде їм тут допомогти щось, коротше, зробити. О, є ще чийсь компудахтер. Компуктор Чингісхана. Рузвельт може приховувати це, але він так само швидко вихоплює лезо, як і я. Його найбільша слабкість – це маска цивілізованості. І все ж. Проте він перевершив мої попередні життя на кожному кроці. Якби я не зневажав це може бути і його найбільшою силою. Він говорить людям те, що вони хочуть почути, і вони жадібно це вбирають. Лестощі, дволику брехню. У кожній нашій битві були зрадники, і він добирається до людей. Я хочу потрясти їх, щоб вони прозріли. Це брехня. Чому ви довіряєте машинам? Машини, які нас вбивають, машинам, які нас калічать. Але вони зайшли занадто далеко. І Аманіре нас найгірша з них. Їх не переконати. Я звільню їх, незважаючи на них самих, навіть якщо мені доведеться вбити їх усіх до одного. Мене зваблює, як я нервую міс Левлейс. Блять, боже, які імена. Але вона мене інтригує. Роботи мало чому навчили мене з нової науки, тому я збираю її по шматочках, розмовляючи з нею. Минулої ночі Ада розповіла мені про свої теорії про клонування, про цю ДНК. Тепер мені цікаво, чи я взагалі клон Чингіза. Зі своєї освіти я знаю, що справжній Чингіз – загадкова постать. Ніхто не знає, де він похований, де народився і взагалі майже нічого. Тож як вони отримали його ДНК? Чи вони це зробили?
Так чи інакше, я можу назвати його ім'я, але я сам собі господар. Я знайшов підказки, які залишив для себе, старі монгольські стежки, невидимі для інших. Приємно усвідомлювати, що я ніколи не приєднувався до віруючих, я завжди бунтую. Я перепробував стільки способів втекти, але не можу знайти способу, немає ніякого способу. Установу треба знищити, це єдиний шлях вперед. Але як? Щотижня я відвідую Ваята, і він показує мені чудеса сучасного напою. Скільки смаків, скільки різновидів, чому роботи дали нам такий багатий асортимент у цьому відділі? Ваят здивував мене тим, що він назвав кактусове вино. Ми буквально вили на місяць. Я ще зроблю з тебе ренегата, Ваяти. Ти заслуговуєш на свободу. Ну я ж кажу, що, що я відчуваю, що їх тут тримають в цьому. Але для чого їх тут утримують, невідомо. Опа. Аманіренас. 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 Ти посеред нас. Все. Начебто... Я сподіваюся... Знаєш, ти стоїш перед царицею з Куша. Куш. Королева мертвого королівства, мертвого світу. Але я заслужила своє ім'я, і навіть піски часу не можуть забрати його в мене. Приємно познайомитись, ваша величність. Я ціную вашу вічливість, хоча вона звучить пусто-порожньо. Мої піддані порох. Якщо ти не віриш мені, знай, що ти не один. Деякі клони висміюють мене за моєю спиною, я це знаю. Але я відчуваю в моїх кістках, що я Аміренас по-справжньому. І жахливо для тих, хто буде протистояти мені. Я пам'ятаю речі, про які мені ніхто не розповідав. Спогади про обличчя зрадників, коханців, союзників і ворогів. А запахи, правильний запах. І я закриваю очі і можу уявити все це. Так яскраво, що аж серце стискає. Мій дім, моє королівство. Якщо твій розум і серце залишаться відкритими, ти побачиш правду. Одного разу я закликала могутні армії. Однак на горнилі я все ще керую. Ти чув про віруючих? Ти чув про місію? Ми ті, хто посяде своє законне місце в населених системах, щоб принести нову славну епоху і розірвати нескінченні цикли гноблення і жадібності. Ти хочеш, щоб я допоміг тобі з цим? Якби могли зробити це самі, ми б зробили це багато років тому. Мені байдуже, що ти вважаєш мій план божевільним, але те, чого хочу я, чого хочемо ми, це шанс довести установі, що ми готові. Коли хтось досягає свого потенціалу, установа повинна випустити нас на волю серед зірок. Але машини з роками ламалися все більше і більше, нікого ніколи не вважали гідним. Я була б дуже вдячна, але проблема тут Крусиблі. Інакше ми б давно виправили. Давай. Мені потрібно, щоб ти пішов на об'єкт. Роботів і того, що ними керує, тут немає. Об'єкт – це місце, звідки вони походять. Десь далеко на сході. Поїдь туди, будь ласка, і подивися, чи можна відремонтувати об'єкт. Потім доповіси мені. Добре, блядь. Your visitation is a prayer answered. Ти теж клон історичної особи? Чому б ні? Ада Левайс, до ваших послуг. Моя тезка працювала з Чарльзом Беббіджем і вважається першою жінкою-програмістом. Тернеанах. Добре. Аутсайдер. Я вам, блядь, покажу аутсайдера. Я тут можу всіх угандошити. Такої ізі-пізі. Stranger! Weapons out! They come! There will be blood!
Що ти, Чингіз? Strangest and coolest thing I've ever done. The man from Людина з зірок, прийди до мене. and you're not І afraid. ти не боїшся забруднити свої руки. Я думаю, що світ там не так вже і відрізняється від нашого. Відрізняється. A pleasure to meet you. Ти набагато чимніший, ніж я очікував. Manners cost me nothing. But make no mistake. Але не помилися. Я роблю все можливе, щоб втекти з цієї в'язниці. Я радий, що небезпеки, які тут існують, тебе не турбують. Ти не можеш бути повноцінною людиною, якщо замикаєшся в стінах. The robots. Роботи навчили мене багатьом речам, які знає будь-який монгол. So, Тому полювання на дичину, навіть на таку, як ця, не становить для мене особливого виклику. Franklin told Отже, Франклін розповів тобі про нас, що ми клони. some of Деякі з нас думають, що це робить нас особливими, що вчинки наших тезок якимось чином є нашими. but that is Але це сліпа зарозумілість. Ми просто люди, такі ж, як і ти, такі ж, як і всі. Я думаю, що поділ однієї ДНК з такими видатними людьми чогось вартий. perhaps Можливо, ти маєш рацію. Безумовно, багатьох, хто в Крусиблі погодиться з тобою. Але всі ці розмови ні до чого не приведуть. Занадто багато інших плазують біля ніг проклятих роботів, намагаються грати їхні ролі в грі, яка не має сенсу. Відступники не скоряться, і одного дня ми будемо вільні. will be free. Тоді вам краще піти. Якщо ви ренегати такі круті, як я, вам не потрібен. I do not know. Я не знаю. Все, що за межами Крусибла, нам невідоме. Is unknown to us. I am Гадаю, що населені системи не настільки усталені, щоб людина, яка не цурається насильством, не могла знайти собі місця. І вам краще піти? Якби це було так просто. Я помер десятки смертей, намагаючись знайти вихід з Крусибла. Якщо ти знайдеш надто далеко або не послухаєшся, тебе чекає смерть. Crucible holds our lives in. But now Але зараз роботи зробили серйозну помилку. Ти можеш потрапити туди, куди ніхто з нас не може. Ти тримаєш наше майбутнє в своїх руках, і всі товариства знають про це. Те, що робить Крусибл, неправильно. even if you think Навіть якщо ти думаєш, що я заслуговую на цю клітку, то хіба всі заслуговують? if you want Якщо ти хочеш, щоб тебе зачепили за живе, поговори з Амілією Ерхард. Хіба вона не заслуговує на зірки, яких прагне? you know of the Ти знаєш про завод, так? Іди туди і змусь машини відпустити нас. let us leave. It is not Я much прошу небагато, і це звільнить нас. us free. I must confess, the hum of a grav drive. Я чесно, з того всього, що я тут почув, з того, що я прочитав, я би хотів звільнити цих людей, бо це неправильно, що їх тут тримають в заручниках, не знати з якою метою. So, Отже, ви чули від інших товариств? I must confess. Повинен зізнатись, мені дуже цікаво, що про них думає останній спостерігач і їхні and their позиції. positions. You might Я все ще намагаюся усвідомити. Чингіз має рацію, це клітка, а вашим людям потрібна свобода. it takes more. Щоб досягти великих речей, потрібно більше, ніж велика людина. Її риси повинні відповідати обставинам. I fear Я боюся, що ми не зможемо зробити нічого, окрім як посіяти хаос. anything except so the facility У закладі зібрались деякі з найупертіших і найнебезпечніших особистостей за всю історію. Воно сказало їм, що вони повинні керувати золотий вік, використовуючи будь-які засоби, які вони setting us all loose and Potter as a whole would invite disaster. Ну, розкажи. Certainly. Звичайно. It is evident. Очевидно, що об'єкт занепадає. Для нас нераціонально і нерозумно виправляти і підтримувати статус-кво. Our Наша громада повинна бути відлучена від машин, навчитися будувати, learn how to build, рости і керувати собою. allow to Дозволено so we can pass our Дозволено виростити сім'ї, щоб ми могли передати наші уроки наступному поколінню і померти, коли закінчиться відведений нам час.
One day we Одного дня ми будемо гідні того, щоб полетіти до зірок. Ми просто ще не там. А ось це гарна мета. Yes, and not to be indelicate, are we even human in this state? You have no idea how profoundly grateful I am to hear. Go to the facility. Піди до об'єкту і подивись, що можна зробити. Добре, підемо до об'єкта, подивимося, що можна... We need to talk. Та, слухаю тебе. Listen, it's not safe to talk here. It's about Це Roosevelt. про Рузвельта. Є дещо, що ви повинні знати. Some of the turrets are failing. Thank you. Дякую. There's a way. За містом є печера, там немає шансів, що нас підслухають. No chance of us being listened in on. Please. Будь ласка, приїжджай якнайшвидше. Ideally, before you go В to ідеалі, перед тим, як ти підеш на об'єкт. That's why our aims are so important. We need to Ah. learn how to do things for I'll meet you at the cave. power, how to fix it. Так, я пішов води принесу собі, бо то щось, блядь, душно, гаряче і, блядь, ніхуя не помагає. I hope your arrival doesn't mean more violence. You're the most exciting thing that's happened, well, ever. Stranger than trusted. The world is a prison of your perception. What? If you distrust everyone, they will inevitably prove they are untrustworthy. I just wish you'd answer me straight once in a while. Так, я прийшов, водички собі налив. The mission will succeed one day. We should strike now. Вентилятор, ти, блядь, щось будеш дути? Це їбав. You came. These clones. Ці клони, вони психічно хворі, божевільні, якщо вони дізнаються. If they find out, I'm sorry. Вибач, але я не можу I так just can't take the ризикувати. chance. You're just too smart. Ти просто занадто розумний.
I'm not Wyatt Earp. Я не Вайт Ерп. Якби я хотів. Боже, якби я хотів ним бути. I was cloned. Мене клонували з монстра, першого срібного вбивця Америки. Serial killer. H.H. Holmes. Це, напевно. It's like a living nightmare. If you go to the facility, I know you'd find out who I am. And if you let any of these bloodthirsty maniacs know, they'd kill me. But no, that wouldn't be the end. Every time my new clone would appear, death, torture, pure hell. I'm afraid it's you or me. I'm going to kill you. I just don't see a way out. I don't want to die. I want to believe you. I do. Wyatt Earp was a hero. Maybe I can. I'm gonna trust you, okay? Just don't tell anyone. This never happened. Блять. Sheriff, part innkeep and part shopkeep. It's never done. I'm hoping you come back for some repeat business. What are you doing? Що, кіцуник? Ти їв недавно, я тобі їсти давав. Чого ти прийшов? Що таке? Що крутиш тут задницею? Що? Ну що таке? Що? Місію оновлено, блядь. Операція зоряне насіння. Відвідайте об'єкт. Life in all its many-colored glory. I don't got many friends, so I figure I gotta let my past keep showing up. I should get ahead of it before I get behind it. Hell, this is tougher than I thought it was gonna be. Right. You and I turned 18? Коли мені виповнилося, мій батько скористався одним із своїх численних зв'язків. Ну, кіт. Що? Підлиза. Це не кіт, це підлиза. Every milligram of helium-3 accounted for. Timetables down to the second. Too busy to ever really appreciate anything. Ти хочеш їсти, кіт? Ще хочеш? Ходи, зараз підемо. Блядь, я не можу сісти і пограти. То кіт, то вода, то ще щось. Зараз я прийду. Ходи. Жопка. Жопка. This is kind of fun. Well, kinda. I could really bend your ear when you got a moment. And down. Another enemy
Блять, я так і знав, що я зараз відійду. І на нас нападуть ці, блять, потвори. Так, завантажити. Landing on new planets like, when the time's right. I don't know about you, but a fella can do a lot worse than constant. I don't got many friends. My past keeps showing up. Hell, that means a lot. When I turned 18, that plus the every milligram of healing. And the pay? Well, it paid for my apartment, but that's about all I can say for it. So, an opportunity comes by from the boss man. He says, run this job. Hell, I was still just a kid. I jumped on it. I knew I wasn't shipping some dried mangoes, but suddenly, God help me, it was... You think? So, more jobs started coming. And everywhere I went, suddenly dangerous people were much better armed. I'd hear about armed conflicts and civilian casualties. Innocent casualties. Maybe I wasn't smuggling weapons, maybe I was carrying something else. As long as I never open the boxes, I can keep pretending. Not directly. And I tell myself they'd get guns from someone else. But in my heart, I knew blood was on my hands. Soon the boss man's relying on me, and the pay was nice. We also started partying a lot together. Hard. Never had a lick of trouble. Yeah, but it takes two to tango. To this day, I don't know what I was running that last job. But it was tasty enough, a whole mess of Crimson Fleet jumped me at the rendezvous. Yeah, a sane man would have been scared. But I looked at my pissant trading skiff's dual cannons and shouted, "Oh, this is on!" Yeah, I blew up one of the pirates before they realized that I was out of my gourd. I managed to get them down to 2 left before every system I had was fried. I was done. And that should have been the end. But that's when the Rangers showed up. You think? And then, dependable and straight as an arrow, Lillian Hart came on the comm, and well, it's like hearing the voice of an angel. The Rangers took them out, no problem. All that's fuzzy, though. See, I passed out. And when I came to, Lillian was there. Offered me a job. Yeah, by all rights, it should have been a prison cell, but... Lillian. And that's it. All my cards are on it. Ти вже не той хлопець, ти, напевно, краща людина. Well, after I hit bottom, I learned a lot. Fast. But the thing that scares me is Cora. I mean, I gotta tell her someday. Sometimes the way she looks at me, I'm not worthy of that. But to see that look gone... That's easy for you to say. Just so you know, all this is why Lillian is... You were saying Cora's better off traveling with us, but Lillian knows me. The good, the bad, and the really ugly. When she calls bullshit, it's hard to fight back. Well, for now, let's do something like getting a root canal.
Добре, братан. Hope you find what you're looking for. Це треба ще не забувати, що я 3 особливості планети не знайшов. Cute. Real cute. Що й досвіду трохи можна підфармити на цій планеті. Де та качка, що тут крякає?
Оце інша особливість, нам треба було туди ще йти. Здорово, какаомен. Блять, де ці гуси, качки, де вони тут рякають, блять? Каумен, ти думаєш, що цей, що Твіч не пойме, що ти написав? Не переживай, алгоритми вже вміють складати слова. Please try to be careful. Something's close. I thought I heard... Ну чи я йолу, блядь, чи... Я ж чую качок. Блять, ізі качатися тут, слухайте. Вороги 100-го рівня, 200, блін, досвіду за жука, це ізі-пізі, блін.
Так до того моря і не дойду зараз.
Мені ще треба ту одну акулу знайти. От вона. Так, добре. Ми тут все дослідили, можемо летіти. Що ж так душно, га? Скажіть мені. Yeah, some people go their whole life without this. Так, що це у нас таке? Це ув'язнення зводить мене з розуму. День за днем під землею. Думаю, Чингіз має рацію. Теча — єдиний вихід. Мені вдалося проникнути на верхній поверх. Це космічний корабель, як ми всі і припускали. У записах він називається Галатея. Більша частина корабля була розібрана, але на диво система зв'язку працювала. Було повідомлення з іншого корабля під назвою Бігель. Коли я відтворив передачу, це був просто сирий шум. Я спробую повернутися сьогодні ввечері. Сьогодні я тут новенький. Мені кажуть, що я вже був тут раніше, що я переродився. Я знаю твого сина Кублая і про його досягнення, про те, що він був засновником Великої імперії
рівної, якій не було в історії. Машини кажуть мені, що я тим, ким не є. Я не буду грати за їхніми правилами. Even friendly critters don't like humans in their territory. Інгіс якимось чином роздобув вибухівку. Минулої ночі ми прокинулися від гуркоту грому. Об'єкт безперервно повторює. Ізоляція порушена. Це божевілля. Сьогодні вранці була відправлена експедиція назовні. Вони повідомляють про хижаків, смертельно небезпечних. Амелія та Аманіренас несамовито працюють над тим, щоб продумати щось, що можна було б використати як зброю. Я намагався проникнути у внутрішнє святилище об'єкта безрезультатно. Сховатися ніде. Залишається тільки чекати. Я вперше прокинувся тут, а тепер я стікаю кров'ю. Коли я вперше почув про місію, я відчув трепет. Ми були обрані, ми знову будемо правити. Але після незліченних днів, ночей, хто може сказати у цих залах без вікон? Ми нічого не робимо. Установа нас годує, установа нас забезпечує, а ми просто сперечаємось. Але тепер ми робимо більше. Ми вдалися до вбивств. Я молюся, щоб ти знайшов це, брате моєї крові. Не довіряйте Білу Хікоку. Він не той, ким здається. Питання без відповідей. Хто створив фонд? Чи є місія справжньою причиною її створення? Чи справді ми поділяємо ДНК наших тезок? Хтось спостерігає за нами? Чи справді роботи такі нерозумні, якими здаються? Чи справді природжені такі, як про них говорять? І ще багато питань. Так мало людей ставить правильні питання. Роки спроб і помилок, і я досягнув достатньої кваліфікації, щоб називати себе програмістом. Дивно, як далеко все просунулося з тих пір, як я себе пам'ятаю. Тільки подумати, що ми з Бебіджем відкриємо цей невимовний світ знань і можливостей. Я розумію, що ніколи не стану майстерним програмістом. У мене немає книжок і текстів, щоб розвиватися, але хитро сплетіння системи безпеки тут просто лякає. Об'єкт повністю заблоковано. Єдиним рішенням є код обходу системи безпеки.
Але де він? Ця частина об'єкту була закрита для нас, поки Чингіз не влаштував вибухи, і навіть тут немає нічого подібного. Якби ж то я мав більше часу на роздуми, але монстри ховаються тепер у кожній кімнаті. Можливо, пошкодження об'єкта означає, що це моє останнє життя? Шкода, скільки всього можна було відкрити і дізнатися. Так, потрібен код доступу. Блять, і кому довіритись? Так, мушу відбігти. На вулиці прохолодніше, ніж в хаті. Ух, блядь. Наївся тих черешень, тепер, блядь, маю проблеми, блін.
А хуй його знає. Не знаю, може зберегти отако. Assume because I do not experience boredom. I miss Yes. Ну, давайте спершу цій. Your arrival is a sign from the gods. Until we meet again. I need to go out there. Amana Renos. She is a what? Why would this infernal place choose to bring back that abomination of all people? But he's not Holmes. I've worked with Wyatt for many years. He is a good man, but I can see it's been eating him up. Блять, води. Exactly. He's chosen a better path than his forebear. Listen, don't tell anyone else. We should be judged by our actions, not each. Let me see. Не знаю, я їм... No idea what a reassurance it is to learn even these hints of our past. It Шокіт. sounds like the facility is in ruins, but perhaps the restricted Що section таке? is intact? Що ти The нявкаєш? answers it must contain, and perhaps a way to help us become self-sufficient. But there is no security override code here. I would know. Think. Galathea's sister ship. Yes, if it can be found. Certainly, they had the capability of going into the heart of the facility. If anyone can Що figure таке? a manner of locating the Beagle, Зараз, бо можливо бабулін кіт прийшов. And explain the situation. I'm sure she will make every effort to assist. Блять, не можу пограти нормально зараз, бо я обіцяв бабулі, що буду дивитися за її котом, то подивлюсь, може дійсно кіт прийшов. Хвилиночку.
Немає бабуліного кота. Вчора ще приходив, сьогодні вже я його не бачу. Як він? Ой. You can hear the howls at night. So we did come. Отже, ми дійсно прибули з космічного корабля. We did. And there's another out there? What was the Beagle? Why did she and the Galathea part? Кіт, не сходи з розуму. Time. First, we must find her. She's not in this star system. I would have spotted her. The radio telescope. It has a default position. It resets every morning. I always wondered, why point at Bell 5? Petty frustration I've dealt with for years. Perhaps the facility looks for her sister. Yes. Yes, it makes sense. I can send you the coordinates. The Bellstar system is not far. The facility communicates via a secure frequency. When you arrive, tune into that. I hear you share the secrets of the facility with someone else. The others would defile the facility. Please, goodbye. Кіт, я тебе благаю, припини. Блять, тут система така велетенська. Йопта, і тут населена планета. Бля, мені тут досліджувати і досліджувати. Що, кіцик? Ну що таке? Що ти з розуму, блін, сходиш? Board's green. Ready for what comes next.
А так здавалося, що якась простенька місія. We're here, Captain. You know my great-granddaddy made that tribe, right? We're here. Мені просто цікаво, на що вони наробили цих клонів. Let's cycle that airlock and get aboard. Please disregard. I attempted an informal greeting, but I am dissatisfied with the results. Дивлюсь, може десь якісь є інформація, щоб більше зрозуміти, про що це все. І до чого це все було зроблено. Man, this place is bringing the heat. What? I can do dad jokes. Кіт, блядь, не сходь з розуму. Боже, це піздець, блядь. Відкрив вікно, блін, там якісь собаки дзявкають, цей тут верещить несамовито, блін. Що тобі, яйця пухнуть? Лиши тих собак в спокої. Кіт, май Бога в серці, я тебе прошу. Catastrophic damage.
Віспа на Чанга. Боги проклинають доктора Ченга. Об'єкт – це пекло повне злісних хижаків. Кількість ресурсів, які нам знадобилися лише для забезпечення базового захисту, просто смішна. Після смерті доктора Баскінда я маю змінити конфігурацію експерименту. Отто фон Бісмарку потрібні були аманірени як противага, а навіть тоді його було б важко зупинити. Хоча багато хто стверджує, що Франкен Генгіс життєво важливий для експерименту. Я не до кінця переконаний, що ми правильно секвенували його ДНК від його нащадків, а його програма індокринації – це ганьба. Ні. Аманіренас – це ключ. Не. Капітан знає, що у нас небезпечно мало фреону. У мене його достатньо, щоб зберегти всі зразки замороженими протягом року, а то й більше. Тому він продовжує ігнорувати мої прохання. Чи послухає він мене? Alert. System failure. Я втомився від того, що мене ніхто не слухає. Ми повинні були піднятися на борт Галатеї і взяти їх генетичні зразки. Для всього плану потрібні всі зразки. Як ми можемо сподіватися сконструювати Золотий вік, маючи лише половину тесту? У системі Бел немає планет, які б відповідали нашим критеріям. Якби місія мала доступ до даних розвідки об'єднаних колоній, ми б не блукали в темряві. Ніхто нічого не каже, але багато хто вважає, що капітан Ладіпо вчинив неправильно. Ми святкували день народження нашого молодого Робертса, тепер уже доктора Робертса, і йому 65. Навіть якщо ми знайдемо нашу планету, з такою швидкістю ніхто з нас не буде ні фізично, ні розумово в змозі провести експеримент. Щоправда, протоколи установи теоретично не потребують ручного втручання. Але давайте будемо реалістами. Коли великий шматок коду працював без налагодження після запуску? Waste not, need not. Ну, це я відчинив ці двері. So many robots. Hopefully permanently shut down non-hostile robots. There we go. Ну тут уже не все так покинуто виглядає. Please don't go.
Будь ласка, не йдіть. Ми можемо провести експеримент тут. В об'єкті є все необхідне. У наших протоколах сказано, що ми шукаємо планети з рівнем достовірності 70% а об'єкт ледве 50%. І скільки планет ми вже дослідили, на Землі не знали, що ми знайдемо. Друже мій, ми старіємо, занадто старі. Якщо ми хочемо мати хоч якийсь шанс почати експеримент самі, то це установа. Коли мені дали команду, я присягнувся бути вірним місії. Докторе Чанг, ви усвідомлюєте, що ви бунтівник? Ви покинули нас. Ідеальне, ворог хорошого. Якщо ви цього не бачите, то, гадаю, більше нема про що говорити. Їх було троє. Капітан Лапідо запропонував їй все, що ми могли дати, але жодні благання не допомогли. Ворожі кораблі знищені, але якою ціною? Бігель сильно пошкоджений, пробоїни в корпусі залатали, але ми втратили близько половини екіпажу. У нас є один останній стрибок. Якщо ми не знайдемо щось у системі желязни і швидко, то ми приречені. Ми навіть не встигли просканувати всі планети, наші двигуни здохли. Капітан з нього досить. Ми почали місію з таким оптимізмом, але нас спіткала невдача за невдачею. Нас 4. Доктор Джао продовжує коригувати програму експерименту, щоб працювати без Галатеї. Я сказав їй, що ми вже втратили 20% генетичного матеріалу. Я запитую, кому слід надати пріоритет, але боюся, що вона вже не при своєму розумі. Я мріяв мати власну команду, але не таким чином. 120-й день у плаванні. Немає більше їжі, немає більше води. Я останній, хто залишився. І я не знаю, скільки мені залишилось. Місія Бігля провалилася. Якщо доктор Чанг або хтось з Галатеї почитає це, ви були праві. Ми всі повинні були залишитися з вами на об'єкті. Я відключаю всю охорону, щоб ви могли взяти все необхідне для порятунку і відновлення. Мені соромно повідомляти, що весь наш генетичний матеріал не вцілів. Я молюся, щоб місія продовжилась на об'єкті, і нехай Господь помилує нас усіх. Ще й до всього їх пірати пограбували. Жах. Вже, походу, шкіра з голови злазить, блін, та що загоріла. We're free and clear for flight.
Де цей датчик? What is this place? It's not on any surveys I know of. Developing on Crucible. Please, please, come immediately, before it's too late. Тут сталося вже ось. Oh, thank God you're... Слава Богу, ти тут. Genghis has... Чингіс висунув ультиматум. Він нападе на товариство прагматиків з усім, що в нього є, якщо ти не зустрінешся з ним. I fear... Боюся, що Аманіри нас теж We are on the brink of на war. його боці. Ми стоїмо на порозі війни. Війни, від якої не відступлюся, коли ми так близькі до перемоги. I will send a message. We are meeting under flag of truce. So, no matter how much he vexes you, The outsider. Franklin. Amanorinus, Аманіри нас. Чингіс, я сподіваюся, що ми зустрінемося ось так після короткого перепочинку від війни. You drove us here. Ти привіз нас сюди, Франклін. Невже ти думав, що ми дозволимо аутсайдеру просто віддати перемогу прагматикам? Stranger. Незнайомець, якщо ти не зміниш свій курс, не змінишся, не залишиться нікого з прагматиків, хто міг би допомогти. You want Ти peace. хочеш миру? Тоді відпусти ренегатів на волю. Рузвельт може робити з іншими все, що захоче. With the others. This is not what we Це не те, про що ми домовлялись, Чингіс. Тільки той, хто пройшов випробування, може покинути. Is my Це моє випробування, тут і зараз. І я маю намір пройти його навіть кров'ю, якщо доведеться. in blood if I have to. If you let us leave Якщо ти дозволиш нам покинути Крусибл, то прагматики зможуть робити тут все, що захочуть. З мого благословення. under no circumstances, За жодних обставин я не можу погодитись на те. Чингіс, зокрема, ніколи не повинен покинути цю планету. So there Ось воно що. Це злість. Ось чому великий Франклін is why the Делано Рузвельт доводить Крусибл до руйнації. drives Crucible to ruin. To deny Відмовити мені в моєму власному шансі жити в населених системах. settled systems. your namesake Твій тезка was a був plague upon the world. Arguably, the чумою для greatest світу, можливо, найбільшим м'ясником в історії людства. if there was Якби була б хоч одна частка шансу, що я випущу це на зірки, я зробив би все, що в моїх силах, щоб зупинити це. I would do anything in my power to stop it.
Genghis, Я ніколи не дозволяю тобі або іншим покинути цю планету. leave this, but Але, можливо, твої діти, вони будуть бездоганними, одружаться з кимось, побудують життя. Не можна торгувати з вістрям меча. Або пообіцяй відпустити нас зараз, або буде бій. Я не боюся її. we are at an impasse. I am sorry. I tried. Perhaps you are right. Amon-Arenas, the facility... Установа, її тести, місія є недосконалими, зламаними. Ми всі це знаємо. Якщо тобі дозволено бути автором цього тесту, тоді ти контролюєш нас усіх. So the answer is Отже, відповідь полягає в тому, що всі ми тут ув'язнені. Ти не залишаєш нам іншого вибору, окрім як приєднатись до ренегатів. What? Ми повинні стояти на своїх двох ногах, щоб заслужити шанс на свободу. Тож нехай аутсайдер перепрограмує об'єкт, і протягом 20 років ми разом працюватимемо над тим, щоб зробити Crucible справді нашим. А потім ми запровадимо тест, який ми обидва складемо з правом взаємного вето, і кожен, хто його пройде, зможе піти. Do not let the politician cloud your head with pretty words. You think I would Ти думаєш, що я прийму це? The gods send Боги посилають пророків і віщунів усіх видів. Ой, я пропустив діалог. There is nothing more to say. Then we will meet on the field of battle. I wish it had not come to this, Franklin. So be it. The Believer's compound is fortified, but we cannot hold out against... You have to take them both out quickly. Yes. This is not something I am asking. It is something they will keep trying to kill you until we... Я можу завантажити 47. Може, якось зможу їх домовитися з ними. Хуй я знаю. Не хочеться їх всіх убивати. Я так думаю, може датчик десь в астероїді, блін.
А може і ні. Хто ж знав, що там буде бійня, блін. Піду води візьму. Ух, духота, блін, народ, я не знаю, хто пережив. This is Franklin Roosevelt. We have an urgent situation developing on Crucible. Please, please, come immediately, before it's too late. Але там в документах, ой, не в документах, а в інформації, що ми читали, Аманіри нас, то вона цей. Казали, що вона ключ до всього. Треба якось її вмовити, що вона була на нашій стороні. Чингіс і по-своєму правий, блядь, він хоче волі. Блядь, треба було там зберегтись. Please, deadly trouble is brewing. Deal. Понял. Спершу з цими треба розібратись. Ой, блядь. Ну і Рузвельт той також правий. 20 років, типу, щоб вони роздуплилися тут. I fear we are on the brink of war. A war I will not shrink from. Not when we are so close to victory. I will send a message. So. От тепер зберігаємось. Будемо пробувати переговорити зараз з ними. The outsider. Amanarinas? You drove us here, stranger. You want peace? This is not what we agreed. This is my test. You will find we are of The facility and it. So the answer is we are all imprisoned here? You leave us no choice but to join the renegades and end your... 20 years. What? We have to so, and after. Do not let the politics... You think I would accept... We have been going in circles for so long. We could kill them all, and then we can dictate any terms we like. I only lead my people to battle when I must. Do you promise, Mr. Roosevelt, a fair test? One that we can pass in our lifetime? I will not make it easy, but it will be, as you say, fair. No! Amanarinas, this is a trick! Roosevelt has done many things that infuriate me. But his honor, I have never had to question. The believers will not fight. Let the gods decide which of you is right. You are a very odd one. Who knows what the future holds? You will regret this, Amanarinas. Mightily. Then we will meet on the field of battle. So be it. We have fortified the society. He is the linchpin. If you take him out, I know...
Genghis is formidable. I know I am sending you into harm. Please be careful. I'm going for it! Grisly, but part of the job. It is over. Скінченому. Чому все завжди зводиться до сили? I hope you're Я сподіваюся, що ваші населені системи справді зробили висновки з минулого. Очевидно, ми цього не зробили. Там, звідки я родом, так само погано. Щоб бути лідером, справжнім лідером, ти повинен робити жахливий вибір, а потім жити з ним. Якщо тебе це втішить, вони не залишили нам вибору. Будь ласка, йди на об'єкт і зроби так, щоб він підкорився моїм вказівкам. Тоді ми зможемо нарешті розвиватися як народ. Пам-пам. А чого це сталося? Чому вони на мене, блядь, всі напали, блін? Чого ти на мене напали всі, блядь? Ой, курва. The outside. Amon Arenas? You drove us, stranger. You want me. This is not what... This is my... You will find... The facility and if So the answer is, you leave us no choice. 20 years. What? We have to stand so and... Do not let up. You think I would... We could kill them. I only lead my people to... Do you promise? I will not make it easy, but it will be... No! Roosevelt has done. But his honor? The believers... You. You will Then we will meet. So be it. We have fought. He is the... Genghis is... Please be careful. Please, deadly... It is over. I hope you're settled. It was a grim duty, but the price, please. I need to go out.
Мене, блядь, питання нахуй, якого хуя? Я не розумію, чому вони всі на мене напали, блядь, за що? Чи так має бути, блядь? Що кіцик? Я не розумію цього квеста. Блядь, і що мені робити з цим квестом? Добре, я походу піду гуглить. Бо це так не має бути. Я не знаю, що це значить. Зараз, бо мені треба
Зараз я шукаю інфу, блін, бо я не розумію, чому вони на мене напали всі. Ну це ж не має бути так, що вони нападають. Ну я дивлюсь, тіп тут проходить, вони на нього не нападають. Піздець. Ну, я типу дивлюсь, на типів ніхто не нападає, блін. Вони проходять. Убивають Чингісхана. Please, Ну, але якщо я зараз не зможу з нею поговорити, то цей. The outsider. Amon Arenas? You drove us straight. You think you... The facility and its test, and if you... So the answer is we are all in You leave us no choice. 20 years. What? We have... So, and... Do not let them... You think I would You think I fear battle? Genghis is right. Today, we fight. Then we will meet on the field of battle. The heavens will judge who is worthy. I wish it had not come to this, Franklin. So be it. The believers come.
You have to take them. Genghis is. Please be careful. Ну, зробимо, підемо по-іншому, блін. Please. Ой, блядь. Тими йобаними багами, блін. І охуєнний квест просрати. I hope you're set. Please. Coming up. От якого хуя вони на мене нападають? Я не розумію, блядь. Ти що, в туалеті заховався, чи що? А ну виходи. Where'd he run off to? Should have given up when you had the chance. The answer to the question, if your friend jumps off a cliff, would you? No. No, sir, I wouldn't. Блядь, я не знаю, що робити.
О, ні, та це ще дуже давно. А я бачив типів, які обирали ті самі. Ну я ж відео дивився, бачив, як вони обирали то все. І все було правильно. І в них ніхто ні на кого не нападав. This unit is busy. Roosevelt would destroy any hope of them. What is this? These papers are fascinating. But for now, there isn't any. This other ship. That is a relief. Ada Lovelace stays out of politics, but the science here is too intoxicating. If anyone can find... This bubble of ignorance is set to burst. So we did come from... What was the Beagle? Why did she and the... But all of... She's not in this. I should be thanking you. Now, about the Beagle, I always wondered. Perhaps I can send you the coordinates. The facility community. Блять. Please, I don't think the other societies would lie to you, but look at their agenda hard. Very hard. My feelings about mine. He wasn't great. He tirelessly. But as a husband, he was true. I guess we're done. Ні, я все ж таки. Скільки в нас? Це годину гри я проїбу, ну хай буде. Все ж таки я з Рузвельтом буду співпрацювати, тому що його ідея мені більше імпонує, ніж, блядь. Ніж все інше. Блядь, мені скоро вставати. I hope your arrival doesn't... need more violence. Let me see. You have no idea what it sounds. Think of the answer, but there is... Galathea's sister. If anyone can. I'll radio her. You actually came from space. We had a sister colony ship? I never would have. We are not 100% sure. The facility has been... My guess is that they are his... Who's to say what Julius Caesar actually... Whoever they are. Goodbye. The others would defile the facility. Please, outsider. So we did. What was the Beagle? But all of... She's not in...
The radio telescope. I always... Perhaps I can send you the call. The facility. I hear you share the secrets of the facility with someone else. Have a care, outsider. Goodbye. Блять, так шкода, що ці квести, блять, багуються. I bet Cora's already finished the pre-flight checklist. That's girl. Там забагувався квест. Ще один забагувався квест. Я в ахуї. Now you're not pestering the captain, right? Hester? You think I'm a pest? Oh, never. Don't trust words. You being nice to the crew too? Of course. So this book collection fund I heard about? Don't you always say don't do that to others? Systems offline. Блять, такий пиздатий квест, не знаю, блін, і воно. Хочеться його пройти якось, не знаю. Navigational feedback checks out. We're in the right place. Star Parcel freighter to unknown vessel. I have an urgent package, hoping for some assistance. Star Parcel will compensate you for help. Nice clean dock, Captain. It is pleasant to see you. That's all. Damage. We do what we must, right? Може щось забагувалось, я, блядь, не розумію. Eyes are picking up suspicious activity. Catastrophic.
damage. Repair not possible. Ну, надіюсь, що баг цей пропаде, блядь, що я зможу пройти цей, блядь, квест цікавий, піздець. So many robots. Hopefully permanently shut down non-hostile robots. Hey, I can hope. Ви підняли якісь такі важкі теми, що моя голова зараз, блядь, не може про то думати. Never could get the hang of hacking. Please don't go. We can do the experiment here. The facility has everything we need. Our protocols say we are looking for planets with a 70% plus confidence level. The facility, barely 50%. And how many planets have we surveyed? On Earth, they didn't know what we would find. My friend, we are getting old. Too old. If we want to have any chance to start the experiment ourselves, the facility is it. When I was given my command, I swore an oath to adhere to the mission. Dr. Chang, you realize you are a mutineer. You've abandoned us. The perfect is the enemy of the good. If you can't see that, then I guess there's nothing more to be said. Так, я не пам'ятаю, я тут десь знаходив ще якісь записники. Блять, були тут записники, не були. Я щось пам'ятаю, що я багато тут читав.
Captain. It's gonna be my hide if I don't make the delivery. Please. Plans released. We're free. The Star Parcels fleet's got built like tanks, but it's gonna take hours. Sorry, if you step foot on, I got a hot package they'll dock my pay if it doesn't get to it. Star Parcel will reward you well if you... X, all you need to do is they'll take it from there. Thanks for bailing me out. Блять, так хочу, щоб ця місія, блять, не була поламаною, щоб я її міг пройти. Мені, блять, пизда, як цікаво, що там, блін, буде. З тими клонами, з тим всім. Курва, коли я, блять, зроблю собі правила, якщо я роблю якусь місію гніда, то треба, блять, перед тою місією зберегтися. This is Franklin Roosevelt. We have an urgent situation developing on Crucible. Please, please, come immediately, before it's too late. Oh, thank God you're here. Genghis has... I fear we are on the brink of... Doubtful. But worryingly, Amon Arenas may be with him. It's possible we can convince her to back down. He knows you have seen the facility. So, I will send a message. So... Блять, я не розумію, що відбувається. Маняк, як діли? Була у вас сильна там от буря? Я десь бачив в тік-таках. The outside. Amon Arenas? You drove us here. Stranger, if you... You want peace? This is not what... This is my... You will find... The facility and... So the answer... You leave us no choice but... 20 years. What? We have to... So, let the out... And... Do not let the polit... You think I would... We could kill them. I only lead my... Do you promise, Mr... I will not make it easy, but it will be, as you say, fair. No! Amon Arenas, this is a trick! Roosevelt has done many things that infuriate... But his honor, the believers will not... If you want this future... You will regret it. Then we will meet on... So be it. We have fortified the system. He is the linchpin. Genghis is... Please be careful. You're dead!
it is over. I hope you're settled, sis. To be a leader, if it is any... Please. More fighting. Again. In my darkest hours, I feared that we were all This death would be worth it in the end. Blood runs in this. I do not hold you responsible. May I help you? I maintain a steadfast neutrality. So your mission to the Beagle was a success? Let me see. It is... Боже, хоч не напали на мене всі, я There is a худію. standard cipher used by the facility. It took me many years and, well, and now the mysteries of the facility await you. I pray you choose. Та, давай ще, блядь, повийобуйся тут мені. Будь ласка, гра, тільки не заглюч мені цю місію. Я хочу, блядь, розібратися. Що тут і до чого. I am opening fire. Massive damage. Вже і так 2 місії заглючив, блядь. Grisly, but part of the job.
Ні, не буду я вимикати башти, нічого не буду вимикати. Looks like more ruins ahead. What the hell happened here? Every time I see a lock, I wonder, what are you hiding? Так даремно я туди повертався, звісно.
А, це я вже тут всіх залутав. Якби я перемістився на початок стрімерства, я б не стрімив. Десь повбивав їх всіх, хуй його знає, де їх всіх повбивав. Це або щось погано переклали, або це так воно має бути. Зараз, може, ще тут знайду якусь інфу для себе, аби зрозуміти. Ех, в мене скільки всього в голові, що мене мучає і тривожить, що ви собі не уявляєте.
Деградація коду та об'єктів досягнута критичного рівня. 87 основних підпрограм фрагментовано. Потрібне екстрене ручне перезавантаження. Якщо виникла ця помилка, усій установці може бути завдано непоправної шкоди. Ми запрограмували процес перезавантаження. Будь ласка, перезавантажте. Так, що це тут? Органи якісь, я хуїв. What is this place? It's not on any surveys I know of. Надіюсь, що зараз на мене не нападуть. Блядь, голова так розболілась, пізда. As much as Genghis always pushes for war, I truly wish it wasn't necessary. Зараз вже закінчуємо квести і будемо йти There спати. is upon us. Те, що ми так довго прагнули, настало. Зміна. Not all on Crucible will approve of what you have done, but doing what is right is seldom easy or free. You Ви думали, ви дали нам усім шанс на самовизначення. Можливо, з часом ми будемо гідні потрапити до зірок. For some of us, that will be a rude awakening. You have my enduring. Прийми мою безмежну подяку, і коли б тобі не знадобилась безпечна гавань, знай, що Crucible тут для тебе. I wish I was able to convince you of our cause. Instead, Roosevelt wins. Perhaps in time. I wish I was able to convince you of our cause. Are you going Instead, to let Roosevelt Genghis be wins. reborn? Perhaps in time we can convince Franklin. So the pragmatic. Отже, прагматики перемогли, але я змирилась з укладеною угодою. In fact, Насправді, для місії може бути краще, якщо ми з Франкліном будемо працювати разом над випробуванням. as you wish, outsider. But the renegades could ruin everything. If they try it, I can and. What? Why would this infernal place shoot? But he is a good. Exactly. He's chosen a better path and is. Listen. We should be judged by our. I am reminded of a proverb about being. Now that we are able to start living on our own terms, this opportunity is a precious gift, though, and. My feelings about my name's. He wasn't great, but he tirelessly fought. But as a husband, he was truly. I guess we're done. I really hope you'll reconsider taking me with you. You've taken the Crucible by storm, haven't you? Now that Roosevelt's the admin,
I'm in the clear to hightail it. Golly, thanks. You have no idea what this means to me. I just need to say a couple farewells, and then I'll hit the road. I wish I was able to convince you of our cause. Instead, I have heard of these people. Deranged lunatics. Ой-ой-ой. Dangerous rabid dogs. These homes must be put down. Дякую за фолов. I know better than anyone. Our past lives with us. No. He's guilty. I will have it taken care of. The mission is not meant for the unworthy. Goodbye. Так, добре. Ніби ми з цим всім роздуплилися. Так що, я думаю, що цей. Що можна вже на сьогодні закінчувати. Мені завтра сьогодні прокидатися 5:30, тому я буду йти спати. Вам бажаю того самого. Всього вам доброго, дякую, що дивилися. Приходіть завтра. Як тільки пороблю всі справи по дому, то запущу стріма. Дякую. Всім добра.